ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго дня. Миколаївські правоохоронці затримали двох жителів Великої Коренихи, які на місцевому кладовищі розграбували могили. Про те, що на кладовищі розграбовані могили, в поліцію повідомила жителька Великої Коренихи. Ну, я тут і сусідка, і по можливості дивимося тут за порядком, да. Отак дивимося, це вже самі від себе, ну і люди знають усе. Ми ходимо, каже, день по кладбищу, просто ходимо. І обнаружили, що витягнута є... Скамейка витягнута. Я позвала сусідку, подивилися, що так, да, ми коли через время прийшла ця моя сусідка, подруга, а в неї стол взагалі розшатаний і знята кришка, але вони не могли витягнути. Коли ми почали ходити по кладбищу, ми обнаружили дуже багато розшатаних і немає. Правоохоронці з'ясували, що двоє безробітних місцевих жителів 31 та 37 років розбирали металеві лавки, столи та огорожі, встановлені біля місць поховань. Награбоване продавали. Чоловіки зізналися у скоєному. На кладбищі поламали, що видно. Йшли на це, магазин. Розкаюсь, да, дуже. Був в алкогольному п'янінні. Не соображав, що делаю. Сейчас хочу это все восстановить на место и у людей попросить извинений. Слідчий відділу за погодженням Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 чоловікам повідомлено про підозру у вчиненні вказаного кримінального правопорушення. Максимальна санкція статті 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування завершено. Матеріали кримінального провадження скеровані до суду. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. 31 липня близько 8 години ранку на вулиці Київській у Первомайську Миколаївської області тягач з напівпричепом виїхав за межі проїжджої частини, перекинувся та збив пішохода. Автомобіль «Рено» з вантажем комплектуючих для металопластикових вікон їхав вулицею Київською в напрямку центру міста. На спуску біля автозаправки водій, 26-річний житель Херсонщини, не впорався з керуванням та виїхав за межі проїжджої частини, попутно знісши два бігборди. Первомайський журналіст Володимир Галузинський став очевидцем аварії. Телефоном розповідає, що бачив. Буквально за кілька хвилин після того, як це сталося, ну, спускався, власне кажучи, вантажівка спускалася з Київської вниз. На Автодорівській він, ну, гальмівного шляху взагалі було, це одразу стало видно, що от не, чи не гальмував, чи не міг гальмувати. Тобто, ну, не, зазвичай, коли намагаються гальмувати, то там залишаються сліди, яких сліди не було. Звичайно, там все було розтрощено повністю, ці два білборда. Зніс цей вантажний автомобіль. Ну, я коли прибув, то вже платформу перевернули рятувальники, вони, до речі, дуже швидко приїхали. От, мабуть, завдяки тому і залишив живим водій. Водій, за попередніми даними, не впорався з керуванням та допустив перекидання вантажу на узбіччя проїжджої частини, якою йшов чоловік. В результаті дорожньо-транспортної пригоди загинув пішохід, який в момент аварії йшов тротуаром. Пішохід ми також витягли з-під завалів оперативно, ну, але там людина загинула на місці. Там привалили дуже великою масою цих будматеріалів, там вікна, двері були, таке все. І там фактично шансів вижити не було. Пішохід загинув на місці події. Наразі його особа встановлюється правоохоронцями. Водій з травмами госпіталізований до Первомайської міської лікарні. У нього черепно-мозкова травма та декілька переломів. Він знаходиться в травматологічному відділенні. Зараз він у шоці. Але це больовий шок, але стан його, я думаю, буде прокращуватись з кожним днем, тому що він знаходиться під байливою опікою медичних працівників. Водій постійно знаходився при свідомості, а, ну, спілкуватися з ними, ви ж розумієте, що неможливо було, тому що там
дуже сильний больовий шок, там в нього пошкоджено серйозні, було видно, що там перелами кінцівок. В принципі, його дуже сильно записували там в кабіні. От. То навіть якщо трішечки вони там послабили кабіну, вже лікарі почали надавати першу допомогу, ну, ще коли він знаходився в кабіні. Потім дістали його, вивантажили звідти, ну і швидка забрала в лікарню. Порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини. Водію вантажівки загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 8 років ув'язнення. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаєві розводили Південно-Бузький, Варварівський, Інгульський і пішохідний мости. Розведення було необхідне для проходу судна ГС-82 в акваторію державного підприємства «Миколаївський суднобудівельний завод». На цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Гарного дня!